Вітаю глядачів ЮАСУМИ, які щойно приєдналися до нашого ефіру. Сьогодні ми говоримо про актуальні загрози безпеки для жителів Сумської області. У мене в студії Павло Трофименко, військовий експерт, професор кафедри військової підготовки Сумського державного університету. Вітаю вас. Добрий день. Денис Батюков, представник Комітету національної безпеки. Вітаю вас. Отже, у першій частині нашого ефіру гості презентували результати дослідження, що найбільше всього непокоїть і бентежить жителів області. І на першому місці це військова загроза, вторгнення військове. Як ви прокоментуєте, чи дійсно от такі страхи мають підґрунтя, і чи це відчуття небезпечно і штучно створено? Пане Павле. Безумовно, в даний час небезпека існує. Це не надумані слова, це реально існує. Ми виходимо з того, що по даним нашого генерального штабу на границі із Україною зосереджено зараз близько 50 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Якщо Путін реалізує свій план, він планує розмістити в Курську і Воронежі армію. Армія – це мінімум 50 тисяч. Тобто, виходячи з кількісного складу, вже 100 тисяч. Хоча 100 тисяч – це недостатньо для того, щоб проводити наступальні операції. Тому відчуття небезпеки, воно присутнє всім. Ми всі переживаємо за нашу країну, за життя особисто наших рідних і близьких. Але говорити про панічні настрої, які поширюються засобами масової інформації Росії, я думаю, не приходиться про це говорити. Тому що ті засоби розвідки, які залучені Генеральним штабом, поки немає підстав говорити про те, що Росія напряму виходить для того, щоб провести наступальну операцію. Загроза вторгнення є чи немає? Завжди є загроза вторгнення. Я якось говорив, що я не знаю, що придумає Путін завтра, з якої ноги він встане. Тому в Росії, на превеликий жаль, логіки дій по відношенню до будь-якої країни немає, а по відношенню до України взагалі ніякої логіки немає. Так що спрогнозувати, що Путін придумає завтра, я думаю, говорити можна багато, але конкретно ні. Якщо я скажу 10 причин, можливо, одна із них буде. Тому треба весь час бути напоготові, так? Напоготові треба завжди бути. Розумні люди завжди готуються до гіршого, тому треба бути готовими до того, що можливо, звісно, ну, прямо сказати, що от завтра, післязавтра почнеться агресія, підстав немає абсолютно. Пане Денисе, як ви прокоментуєте? Чи існує загроза вторгненню? Безумовно, я думаю, що ви підтримуєте слова вашого колеги, але, можливо, у вас якісь власні враження є? Ну, по-перше, дійсно підтримую таку думку, тим більше фахової людини, яка в цьому розбирається, якою це є основна мета і вид діяльності. Нам треба ще й не забувати нашого територіального знаходження. У нас один з найбільших контрольованих нашою Україною кордонів, який межує з територією Російської Федерації. Але, наприклад, вже ж і багато територіальних громад наших, які створюються і взагалі діють, визнається Російська Федерація вже самоагресором. Це то, що на початку бойових дій, я скажу, навіть боялися деякі політики робити і деякі можновладці не підтримували таких рішень. То наразі ми бачимо, що навіть у нас кордон постійно був, дуже багато людей проживає близько кордону Російської Федерації, мають якісь там родичі, але як ми бачимо, то настрій дуже важливий, коли настрій у нашій не хочеться прямо зараз і прямо сьогодні нагнітати паніку. Хотілося б якось людей сконцентрувати на якісь більш позитивні напрямки. От що сьогодні можна зробити, аби протидіяти військовому вторгненню, але аби бути напоготові, пане Павле? За державу я не можу говорити, ну, без рішень державних органів, безумовно, що на місцях нічого не буде. Треба кріпити армію, це загальні слова, ну, це правда. Після 25 років нищення армії, після того, як останні два міністри Збройних сил України, громадяни Росії командували Збройними силами, безумовно, що армію треба будувати нову.
За останні 2,5 роки армія починає приобретати форму уже колективу. То були люди в військовій формі і куча ржавої, недорозпроданої техніки. Такі були Збройні Сили протягом останніх 25 років. Зараз керівництвом держави приділяється відповідна увага, поступають нові зразки озброєння. Це перше. І основне, до військових ставлення, на мій погляд, стало набагато кращим, чи було до цього. Якщо раніше військовий це був ЕйТи, то зараз військових, починаючи із соціальної захищеності і закінчуючи тим, що кожного військовослужбовця, якого посилають, як ми кажемо, напередок, готують, не просто так з ліжка із кімнати забрали, а йде підготовка. І йдуть на передову ті, хто бажає захищати. Тобто, якщо він не готовий, то ніхто його туди не посилає. А посилають тих, хто готовий захищати. Це перше. І друге, посилають тих людей, які навчені, які вміють застосовувати зброю, які можуть захищати себе і не тільки себе. Тобто за останні оці 2-3 роки армія пройшла свою еволюцію, зміцнилася. Я не можу сказати, що армія стала вже на ноги. Ні. Для того, щоб збудувати такий важливий організм, як армія, треба хоча б 10 років. Перші кроки вже зроблені. І позитивна динаміка є. Це ми бачимо. По-перше, що стабілізувалася зараз обстановка на фронті, хоча говорять, що з одного боку стріляє, з другого – ні. Це люди, які, як кажуть, недосвідчені, можуть сказати, одні стріляють, другі – ні. Якщо рядом зі мною убивають товариша, я ж мовчати не буду. Я буду все робити, щоб подивити ту вогневу точку, яка відкриває вогонь по нам. Припинення вогню – це основа того, щоб можна далі було говорити про якийсь мир, спокій і таке інше. Говорять, для того, щоб зміцнювалась армія, потрібно проводити навчання серед мирного населення, загони територіальної оборони, так, міста Суми. Денисе, ви були інструктором, проводите і досі інструктаж. От що можете сказати? Чи багато людей охочих приходять навчатися основам там стрільби і першим якимось крокам, якщо попадають в таку якусь ситуацію? Взагалі, якщо взяти, напевно, 1,5 роки тому, то бажаючих було більше. Оскільки це було і занепокоєння, як серед просто громадян звичайних пересічних, так і серед хлопців, наприклад, які ще 2 роки тому йшли на фронт і, як вже колега зазначив, вони йшли тоді без підготовки, без будь-якої підготовки. Тому, звичайно, я ще раз підкреслюю, що на території нашої Сумської області можна відверто казати, що більшість людей, вони проукраїнсько налаштовані, що це люди патріотично, тобто які виступають тільки за цілісність своєї держави, оскільки мають вже на дуже гіркому прикладі, що таке є робити зовсім інші речі, які не треба робити. Також ви проводили заняття із тактичної медицини, основи, тобто проводили інструктаж цієї військової аптечки, кровоспинних. Як вони ці знання були у нагоді? Тобто люди, які потрапляли у екстремальні умови? Звичайно, це є в нагоді, тим більше, як ви пам'ятаєте, напевно, ви сюжет знімали, тобто є у нас громадський фонд Суми, благодійна організація, яка безкоштовно дає в користування бійцям, в яких стоїть чи іншої причини або не передбачено таких індивідуальних аптечок класа ІСАФ, або просто не досталося чи не вистачає в державі коштів. Тому приходили хлопці, зазвичай більшість, це ж звичайно, які йдуть служити у більш такі напружені місця лінії зіткнення, проходили в обов'язковому випадку навчання, оскільки це сучасна вже медицина, яка набагато вище стоїть, ніж тому, чому нас колись там вчили, так, то вони проходили інструктаж, як користуватися цією аптечкою, що робити, в якому порядку, за яким протоколом, при якому пораненні. І якщо боєць вміє не тільки стріляти, а вміє рятувати як своє життя, так і когось, хто поряд, якщо він поранений,
це, звичайно, підвищує боєздатність і виживаємість на війні. Раніше взагалі було складно з тими препаратами унікальними, які входили до цієї аптечки, і кровозупини, кровозупини, і до речі, бліндаж, зараз, так правильно, ці турнікети. Кровозупинні турнікет. Зараз студенти, якщо не помиляюсь, з Харкова, наш медичний заклад, вони винайшли кровозупинне, яке за своєю вартістю коштує лише 15 гривень за велику пробірку. І поряд з такими мировими лідерами, як Целекс, там, Квіклот, які коштують по 800 гривень, це дуже-дуже сильно. І це зараз наразі аптечки, фонд Суми компонує додатково, вже вкладаючи більш дешевий, але більш якісний продукт. Я бачила, знаю про те, що ви їздили до Слов'янського, коли відбувалися ті події. Як взагалі зараз ситуація у зоні АТО, вона заморозилась, чи вона посилюється, чи вона все одно залишається буферною зоною, де час від часу спалахують суточки, і як нам взагалі оцінювати, тобто там заморожений конфлікт чи ні? Ну, не можна сказати, що він заморожений чи не заморожений. Ви бачите, що на практиці мінські домовленості не працюють. Тобто постійно йдуть провокації в сторону наших військовослужбовців, хлопців, які боронять територію все ж таки свого дому, нашої України. І це, напевно, ще більше буде далі розхитуватись і розхитуватись. Тому що стороні агресору невигідно, щоб у нас працювало, настав спокій. І нам тоді, можливо, не треба було робити таких суспільних аналізів, що кого турбує. Особливо в розрізі військової агресії. Пане Павле, найпотужніша армія і наймотивованіша – це армія Ізраїлю, де у свою чергу є загальнообов'язковий, да, цей військовий борг, коли і чоловіки, і дівчата йдуть до армії і проходять загальнообов'язкове таке право, да, армію. Як ви прокоментуєте таку модель, чи вона можлива втілиться на території України чи ні, і що для цього необхідно? Чи є вона однією з ідеальних моделей там найкращих армій світу? Да, ви привели дуже добрий приклад ізраїльської армії. Армія невелика, але дуже потужна. Відносно свого населення, 100% населення проходить військову службу. Так було і в нас. І в Україні, і в Радянському Союзі 100% мужського населення проходило службу. Це було правильно, абсолютно правильно. 100% мужського населення, вони переходили в резерв. Це була та велика сила, яка могла в будь-який час встати на захист своєї країни. Балачки з 1997 року про контрактний принцип комплектування, він набув уже реальних здійснення свого, уже частина наших підрозділів перейшла на цей принцип комплектування. Ця реформа планувалася в три етапи і закінчена вона має бути в 2015 році. Ця реформа, будемо прямо говорити, вона зірвалася. Причина одна – не вистачає коштів. Я особисто до цього принципу комплектування відношусь негативно. Я відношуся до, в крайній случай, змішаний принцип комплектування, можна погодитися, але для України, яка недостатньо сильна в військовому відношенні, недостатньо сильна економічно, принцип такого комплектування, він недоцільний. І практика показала, ми не можемо укомплектувати наші Збройні Сили контрактниками. Скоріше всього, що буде прийнято рішення Верховної Ради про змішаний принцип комплектування. Повністю назад відкату вже не буде, це буде просто стидно, смішно і позорно. Отак віддушена є. Змішана – це контрактники і загальнообов'язкове військове право, які мають. Да, бо деякі люди, які, значить, правдами-неправдами всіда косили від армії, говорили, що треба професійну армію мати. У нас завжди була сама професійна армія. Завжди. Ніколи вона була не професійною. Бо офіцерські посади завжди були
заповнені професіоналами. Це ті люди, які навчались 4, 5 і більше років. А ті посади, які не потребували такої підготовки, це водії, там, зарядники з ґрунту, підносчики боєприпасів і таке інше. Їм достатньо було півроку, рік прослужити для того, щоб освоїти цієї спеціальності. Значить, ці горе-патріоти, вони переконали, і в тому числі і Верховну Раду, що перейшли ми на такі принцип комплектування. Як воно буде, побачимо. Думаю, що буде змішаний принцип комплектування. Основна частина буде професіоналами, офіцери, надстроковослужбовцями, а незначна частина – це ті люди, які мають проходити загальну службу. Все ж таки контрактники, вони спрацювали і все ж таки набрали ту частку, той відсоток. А людей, які пішли все ж таки пішли і стали захищати завдяки там піднятим заробітним платам і, можливо, поліпшеним умовам. Однозначно. Я про це казав, що держава проявила соціальну забезпеченість військовослужбовців, тому і пішли. Я хочу сказати, ті, хто воює, так прийнято говорити, на сході, напередки, вони отримують значно більше, ніж ті військовослужбовці, які служать тут, в глибині, так сказати, України. А там, я не буду називати цифру просто, ну вона значно більше тієї суми, яку отримують офіцери і контрактники тут, будемо говорити, навіть на території Сумської області. Ну, багатьох все ж таки мотивує, так? Однозначно мотивує, але я ще хочу сказати, що мотивація, але зараз війна перейшла в стан перманентної. Коли вона закінчиться, хто знає відповідь? Ніхто не знає відповідь. Я знаю точно, що вона закінчиться. Ну коли? Ніхто відповіді поки не дає. Військовим законом, коли закінчиться війна? Коли там війна, коли ще прапор ставиться? Коли штик в землю, тоді закінчиться. Поки штики в землю ніхто не ховає. Ні Російська Федерація, а тим більше ми не можемо сховати, бо нас пресують, вбивають наших хлопців. Кожний день гинуть наші хлопці. Немає логіки, коли молоді батьки ховають молодих дітей. Я завжди говорив, що логіка там, коли діти ховають старих батьків. Навпаки. 80 років, 100 років. Війна гібридна, чи можливо у цій війні застосовувати натівські стандарти, або можливо стандарти іншої якоїсь там сили, армії? Натівські стандарти передбачають насамперед це колективний захист. Це одна країна, навіть в НАТО, я думаю, за виключенням там великих країн, не в змозі себе захистити в повній мірі. Тому принцип НАТО – колективний захист. Якщо тільки на одну країну хтось посягає, вся структура захищає. І тут я згадала Будапештський меморандум. Да. Ну, Будапештський меморандум, це можна багато говорити. Його зараз трансформували в наміри. Тобто, говорить про те, що честі і совісті в тих підписантів немає. По крайній мірі, в їх нащадків немає. Ті керівники, які підписували, вони на себе брали. Тоді можливо відновити статус ядерної держави для того, щоб... Уже пізно. Це неможливо. Україна не могла стратегічну ядерну зброю обслуговувати, тактично могла. Я сторонник того, що тактичну зброю ядерну можна було залишити. Були сили, були спеціалісти і були кошти для цього, щоб обслуговувати тактичну ядерну зброю. Стратегічну ядерну зброю Україна не могла обслуговувати. Почула, дякую за цю відповідь. А на території Сумської області втілювався проєкт «Стіна», він був запроваджений. Яка його доля, хто може розказати, що зараз він відбувається і його доцільність? Чи могла оця стіна врятувати нашу територію Сумщини, Україну від військового вторгнення? Денис. Якщо можна, я почну, значить, бо це, як кажуть... Ну, якщо повітряний купол, то все зрозуміло, да. Так? От роль, значить, стіни... Європейський вал, так назвав його Яценюк, бувший прем'єр, якраз 3 вересня 2014 року, значить, він був презентований прем'єр-міністром. Значить, ідея розрахована, по-перше, вона популістська, розрахована, ну так, для пересічних українців, дивіться, ми щось робимо, да? Значить, витрачено в 2014 році більше 100 мільйонів, в цьому році вже 498 мільйонів витрачено. Польза є чи немає? Безумовно, частково є польза. Яка? То, що виривається рів,
значить, там, на деяких участках. Ну, це просто смішно про це говорити для сучасних танків і сучасного озброєння російської армії. Це просто, ну, для дітей розчитано. Те, що ставляться вежі спостережні, це хорошо. Саме головне, що засоби розвідки. Звукова розвідка розгорнута, радіолокаційна розвідка, радіотехнічна розвідка. Один із основних видів розвідки – це наша агентурна розвідка. Я думаю, так як росіяни закидають до нас агентів своїх, я думаю, що і наші спецслужби теж проводять цю роботу. Робота серед населення, бо сама вишка, ну, максимум можна на 25 кілометрів побачити, хтось підходить. Ну, 25 кілометрів танки проходять, ну, 30 хвилин, ну, нехай 45 хвилин максимум. А радіолокаційна розвідка, звукова, повітряна і таке інше, вона набагато далі це бачить, і інформація поступає до наших частин, і командуючі приймають рішення видвинути сили для захисту того чи іншого участка. Всю границю не хватить сил. Це треба розуміти. Через кожні 500 метрів танк ставить, бойову машину піхоти і таке інше. Зосереджуються зусилля там, де виявлено, що противник зосередив свої зусилля на цьому участку. Тут готується оборона, готується відсіч. Денис, як ви прокоментуєте цей проєкт? Так, це, я вважаю, було і є окозамилюванням, інакше це не назвеш, оскільки вже пан Павло вже назвав, жоден танк цей ров не зупинить. Краща ідея була, і вона реалізована, це посилення наших прикордонних військ протитанковими підрозділами, які наразі навіть у нас в Сумах вони озброєні сучасними протитанковими керованими ракетами. Це більш, тим більше вони мобільні є, мобільні застави. Цей ров – це просто частково, особиста моя думка, відмивання грошей і просто для того, щоб показати народу, що там, де ми не можемо нічого зробити, ми зробимо аби щось. Тому, можливо, закрилось трошки там в деяких місцях перевезення контрабанди через наш кордон. Але ми всі знаємо, що є чоловічий фактор, людський фактор. І жоден забор інколи не зможе зупинити бажання і бажання людини заробити там щось незаконним шляхом. Тому навіть через просто пункти пропуску це є невірний крок. Це просто було зроблено для того, щоб народу показати, що нібито щось було зроблено і так далі. Ви бачили, я думаю, всі бачили фото цього, це навіть не забор. Можливо, він зайця і зупинить, але ні в якому разі не танк. Цей ров, будь-який танк переїде. Якщо не переїде, приїдуть спеціальні інженерні війська, які це вкладуть мости. Це поставили на якісь території там, так? Так, кілька є, кілометрів, звичайно, де стоїть? Є. Я хочу сказати, що в нас по суходолу 1900 з лишнім кілометрів, не вважає моря. Це дуже багато. І щоб вирити і поставити туди озброєння, так а інше. Я його підтримую, значить, колегу свого в тому плані, що повинна підготовлена бути відповідна структура військових підрозділів, які готові відбити. Вчора, до речі, президент презентував на своєму фейсбуці «Сармат» протитанкову ракету, яка може вражати цілі особовому складу, не обов'язково навіть сидіти в бойовій машині цій. Особовий склад може бути за декілька сот метрів, навіть кілометрів, і бачити, і вражати. Дальність ураження цим ракетам, там два типи ракети, 2,5 кілометри і 5 кілометрів. Це достатньо, щоб всі броньовані цілі, які будуть йти на території України, можна знищувати. Це прилічна відсіння. Мені подобається, з яким ви ентузіазмом це говорите, тобто така надія живе про те, що в будь-якій ситуації завжди можна знайти вихід, і ну, навіть конечно. Якщо армія там не відповідає самим найвисоким стандартам. Справа в тому, що завжди вдоль дорог дійсували, як діяли як ми, так і вони. Там, де прохідна частина, там мають бути підготовлені, значить, опорні пункти,
А там, де болото, там, де не пройде ніяка техніка, навіщо лишні кілометри і засоби туди кидати? Правильно сказали, от зайців ця стінка захищає. Ну, ще от контрабандистів, да. Ну, от танків, бойових машин, піхоти, вертольотів і літаків. Одні з найсильніших армій, так? Да, одна з найсильніших армій. Російська армія, треба признати, і ворога треба поважати за те. А є якась стратегічна, тактична поведінка? От її якось можна спрогнозувати, от якось по-особливому поводиться саме ця армія російська? Російська армія привикла до того, щоб свої цілі виконувати. Тобто, якщо вони запланували щось зафіксувати, вони не вважаються з людьми. Це сама антилюдяна позиція, але вона має місце. І оці всі балачки, і в тому числі, що Путін повторяє, що наші жінки народжують, ну, я не знаю, як можна терпіти такого керівника російським жінкам? Пане Павло, ну, одна, Денисе, залишається одна хвилина, ми так уже скільки могли нагнітали паніку, розповідали про загрозу, про найсильніші загрози і армії світу, і ті, які граничать, да, межують з нами. От що можна зараз сказати, аби все ж таки заспокоїти, не сіяти паніку? Ну, насамперед, треба бути впевнені в тому, що Збройні Сили, вони 2,5 роки будуються не для того, щоб по радіо і по телебаченню їх показують, а для того, щоб вони захищали. Збройні Сили, я впевнений, зараз скажу, що вони вже здатні, по крайній мірі, захистити нашу країну. До інших активних дій, до наступальних, безумовно, вони не готові. Але захистити нашу країну можуть. Ніякої паніки не має бути. Паніка – це гірше, ніж страх перед чимось. Ну, я вважаю, що ми вже піднімали тему і контрактної армії. 98, напевно, відсотків тих, хто захищають і стоять там, вони йдуть не за грошима. Це найголовніше. Це патріотизм в наших душах, серцях і в голові. Якщо в нас буде позитивна інформація, це можна буде людей підготовлювати до більш кращого прогнозованого передбачення цих подій, то все в нас буде добре і все в нас буде краще. Я дуже дякую, Денис Батюко, представник Комітету національної безпеки, а також Павло Трофименко, військовий експерт, професор кафедри військової підготовки Сумського державного університету. Сьогодні говорили про загрози безпеки для жителів Сумської області. Всім дякую за увагу, бережіть себе і залишайтесь з ЮА Суми.